всі люди такого старшого похилого віку. От вони при поступленні мали скарги на підвищення температури тіла, блювоту, болі в животі, пронос, загальну слабкість. Хворі почали звертатися за допомогою медиків учора пополудні, розповідає заступник головного лікаря з медичної частини Ярмолинецької районної лікарні Віта Полуніцька. Усіх до лікарні доправила швидка. Симптоми у них були однакові, а поминальні обіди, після яких вони занедужали, різні. Зафіксовано чотири похорона. Звідки поступали люди? Поступали вони з різних регіонів, тобто село Томашівка, село Нове Село, Соколівка, Ярмолинці та Перегінка. Нині стан усіх госпіталізованих середньої важкості, каже лікар-інфекціоніст Зоя Броварська. У них діагностували гострий гастроентероколіт. Гострий гастроентероколіт – це інфекційний діагноз. Причина гострого гастроентероколіту – це може бути харчове отруєння, отруєння продуктами, на яких були термічно не оброблені, чи які люди, які не дотримуються гігієни. Оце такий загальний діагноз, що конкретно сказати, що саме є причиною захворювання, ми не можемо. За словами Зої Броварської, хворі споживали різну їжу у різних закладах, у яких саме тут не кажуть. Це кафе у центрі Ярмолинець. Саме вчора тут відбувався поминальний обід, де потруїлись люди. Нині кафе зачинено. Зв'язатися із його власником телефоном та отримати коментар нам не вдалося. Як і не вдалося з'ясувати, де ще відбувались поминальні обіди. Що саме стало причиною недуги, мають з'ясувати в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Туди із Ярмолинецької районної лікарні направили зразки аналізів. Тетяна Прискар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.